Ви коли-небудь бачили, як виглядає однорічна ялинка? Ось так, маленька мила рослинка, яка за декілька десятиліть перетвориться на могутнє дерево. Заввишки 1-1,5 метри ялинка росте протягом 10-15 років. Їхню користь на організм людини важко переоцінити. Вони виділяють кисень, а також очищують повітря і збагачують його фітонцидами, які вбивають хворобливі бактерії. Окрім того, вони слугують житлом та їжею для багатьох тварин, а тому доцільність підтримки та постійного відновлення цієї культури є. Лісовий розсадник, урочище ясінник. Вирощуємо тут в основному ялину звичайну, тому що тут більш оптимальні умови для її вирощування. Ми маємо у цьому розсаднику, у новоствореному розсаднику, порядка на даний час порядка 200 тисяч двохрічки ялини звичайної і порядка 100 тисяч однорічки, тобто цьогорічний посів. Враховуючи кліматичні умови цього регіону, посівні кампанії тут проходять навесні, в кінці квітня, на початку травня. Зі слів лісничого, минулої весни на території лісництва висадили близько 500 000 саджанців найрізноманітніших культур. Приживлювальність лісових культур за 90%. Так. Ну, хіба бувають дуже посушливі періоди, що там може бути десь більший відпад. Але ми проводимо, якщо є такі моменти, ми проводимо доповнювання лісових культур, ми проводимо догляди, вод недостаючих порід. І це питання контролюємо, моніторимо і забезпечуємо оптимальну кількість саджанців на дані лісокультурній площі. Окрім ялини, у Турбацькому лісництві вирощують і інші лісові культури – бук лісовий, модрина європейська, кедр та клен явір. До речі, якщо є надлишок посадкового матеріалу, лісівники передають його в інші лісництва області, а також України. Найголовніше, щоб лісорослинні умови підходили.